Нобелівську премію з фізики цього року присудили за дослідження у квантовій механіці. Нагороду розділив фізик Антон Цайлінгер з Австрії, французький учений Ален Аспе та американський фізик Джон Клаузер. Їхні дослідження розкрили зв'язок між частинками, які розташовані на великій відстані навіть за 1000 кілометрів. Їхні відкриття також можуть прокласти шлях до роботи над новими потужними суперкомп'ютерами. Офіційно нагороду присудили за експерименти з заплутаними фотонами, дослідження порушень нерівностей Белла й роботи з квантової інформатики. Їхні експерименти розкривають глибокі таємниці природи і, зокрема, показують, що теорія квантової фізики правильна, навіть коли її важко зрозуміти. І в цьому сенсі вони відкривають нові шляхи розуміння природи. Квантова заплутаність – це стан, у якому частинки виявляються взаємозалежними. І ця залежність зберігається, навіть якщо рознести об'єкти у просторі за межі будь-яких відомих взаємодій. Водночас, якщо змінити параметр однієї частинки, то відразу ж змінюється й інша зі швидкістю, яка перевищує швидкість світла. Квантову механіку чи квантову фізику використовують у багатьох сучасних технологіях. Так, усі напівпровідникові пристрої, які ми використовуємо, ґрунтуються на цьому. І нині у квантовій фізиці відбувається так звана друга революція. Вона пов'язана з квантовими обчисленнями, створенням комп'ютерів, що ґрунтуються на цьому глибокому розумінні квантової фізики. Такі комп'ютери матимуть величезну обчислювальну потужність. Нобелівську премію вручать 10 грудня, у день смерті Альфреда Нобеля. Офіційна церемонія відбудеться в Стокгольмі. Попередні 2 роки через пандемію коронавірусу нагородження проводили онлайн.